відкрив вікно та вистрибнув з 5-го поверху. У ніч на 24 жовтня у Рівненській ЦМЛ трапилась трагедія. Близько 2-ї ночі 33-річний пацієнт, який перебував на лікуванні в терапевтичному відділенні, вистрибнув з вікна. Внаслідок отриманих травм чоловік загинув на місці. Лікарі констатували його смерть. Ця ситуація шокувала увесь колектив, адже за чоловіком не помічали ні суїцидальних думок, ні агресії. Більше того, його запам'ятали як доброзичливу людину, яка завжди готова допомогти. Хворий неодноразово знаходився в нас на стаціонарному лікуванні. На момент вчорашнього огляду хворий себе почував в задовільному стані, він був адекватний, він орієнтувався в просторі, він відповідав на питання по суті. Ніяких суїцидальних думок в нього на момент огляду не було. Він був дуже дружній. Він зазвичай допомагав хворим. Там палата знаходилася 5 хворих. Він за ними доглядав, підтримував будь-яку хвилину. Ну, ніяких конфліктних ситуацій, що могло спонукати до такого, не було. Відомо, що у ніч трагедії у чоловіка було безсоння. Як розповів медперсонал, таке із ним було вперше. Його щось тривожило. З ним у палаті лежав пенсіонер, якому загиблий часто допомагав. Одне, що медперсонал сказав, що він жалівся на безсоння. І потім надали йому медичну допомогу, він все рівно ляг, приляг, потім пішов в туалет, все рівно не міг заснути. Оце тільки що одне, що він метушився і жалівся на безсоння. Більше ніякої такого агресивності, неадекватної поведінки ніхто в йому не бачив, бо там була ціла палата хворих. Він навіть проводив в туалет, якраз вони так співпали, що вони разом пішли в туалет і нічого не замітив. Як розповіла завідувачка терапевтичного відділення Галина Баран, загиблий раз на півроку проходив лікування у їхньому відділенні, лікувався від хронічних хвороб. Цього разу медзаклад госпіталізувався у п'ятницю 20 жовтня. Пацієнт поступив в п'ятницю ввечері. Значить, я особисто до 6-ї години чергувала, я його приймала. Хворий був спокійний, в задовільному стані. Мама з ним якраз поступала. Він допомагав навіть і цьому дідусю, і там іншим хворим він допомагав. Він такий хлопець був, тим більше, що він у нас лікується вже не перший рік. Ми його знаємо вже років 10-7, отак от. Як нам стало відомо із власних джерел, 33-річний чоловік вистрибнув із вікна за 10 хвилин до 2-ї ночі. Зробив він це не зі своєї палати. Нині усі обставини його смерті з'ясовують правоохоронці. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.